У новому сезоні Волинського академічного обласного музично-драматичного театру імені Тараса Шевченка триває серія прем'єр. Сьогодні на камерній сцені актори презентують виставу-концерт на одну дію «Співоча українська родина». Детальніше про цю виставу у сюжеті Тетяни Біскуп. Режисер-постановник Павло Гарбус втілює сміливі творчі ідеї. На камерній сцені Волинського академічного обласного музично-драматичного театру імені Тараса Шевченка він зібрав українську родину лисенків. Ось так. Теплої весняної ночі, 22 березня 1842 року, у селі Гринках, тепер у Володинському районі Полтавської області, народився мій Миколка. На жаль, не все з підготовленого матеріалу ввійшло в остаточний варіант вистави. Миколу Лисенка зіграв молодий актор Петро Семеняк. Арію з опери «Тарас Бульба», арія Остапа. На жаль, вона не потрапила в нашу виставу, в нашу постановку. Але це дуже дало великий поштовх для мене, для розвитку моїх вокальних даних і якогось професіонального рівня в співі. Завдяки цій виставі я багато чого зрозумів, багато чого навчився. Для мене це хвилююча, перша велика роль. Наступний показ вистави концерту на одну дію «Співоча українська родина» відбудеться 25 вересня о 18:00. Загалом 76-й театральний сезон шевченківцям обіцяє бути цікавим та видовищним. Артисти з гастролями побувають у Тернополі та Львові.